Маленькі українці щодня з'являються на світ. Люди як люди, а я народився старим. В укриттях. Хоч був колись добрим малим. У підвалах пологових будинків. Так старим малим. Та навіть у метро. Сьогодні ж перший день життя дівчинки, яка у ніч на цю суботу народилася у київському метрополітені. Народжуються діти. Наше майбутнє. Посміхайся, син. Життя переможе. Кому не скажу, я не видам наш секрет. Не забирай кого.